Іноземні диверсійно-розвідувальні групи планували захопити потяг із ядерним паливом та влаштувати вибух на Южноукраїнській атомній електростанції. Чи вдалося правоохоронцям попередити теракти? Дивіться в сюжети Валентини Гурової. Продовж тижня на Миколаївщині відбувались планові навчання координаційної групи антитерористичного центру при Службі безпеки України. Навчання проводились за підтримки Агентства зі зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Фінальна частина навчань відбулась на низці об'єктів Южноукраїнського енергетичного комплексу. У відпрацюванні брали участь різні силові структури міста та області. Навчання знаменувались тим, що вони підводять фінальну риску над зусиллями багатьох підрозділів. Йдеться взагалі про весь перелік суб'єктів боротьби з тероризмом в Миколаївщині. Також були присутні гості з центрального апарату Служби безпеки, а також партнери при здійсненні навчань, представники Агентства зі зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. За легендою навчань, терористи планували захопити спецпотяг зі свіжим ядерним паливом, вчинити вибухи на атомній електростанції та об'єктах військової та критичної інфраструктури. Для попередження диверсії оперативний штаб прийняв рішення про проведення штурму. В ході операції правоохоронці знешкодили умовних терористів, звільнили заручників та забезпечили трансфер палива до АЕС. За оцінкою керівництва, всі підрозділи спрацювали на високому професійному рівні. Звичайно, в професійному середовищі йшлося про певні недоліки, але ця сувора і предметна розмова переслідує єдину мету – унеможливлення в звичайному, за звичайних умов, в звичайному середовищі, знешкодження умов, знешкодження диверсійних груп. На завершальному етапі навчань керівництво та учасники координаційної групи антитерористичного центру проаналізували кожну фазу операції. Всі задіяні підрозділи отримали чіткі алгоритми дій при можливих терористичних проявах на об'єктах підвищеної небезпеки. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.